Це дуже цікаво, як зараз виглядає риторика російських дипломатів і як активно вона використовується всередині Росії як пропаганда. Ну, ті ж хамські заяви, які зараз роблять і Рябков, і Грушко, вони дійсно не схожі на дипломатичні заяви зовсім, і вони всередині Росії використовуються як ще одне підтвердження сили, можливості змусити Європу і Сполучені Штати побачити, яка насправді сильна Росія. Тому я думаю, що Росія, навіть якщо зараз бачить безперспективність домовитися про щось з Сполученими Штатами і всім цивілізованим світом, то вона бачить можливості і всередині країни отримати якісь плюси. Ви знаєте, я була нещодавно в Німеччині на Альянсі лібералів та демократів Європи, і там розказували дуже цікаво про цю історію, що голова німецької партії одного разу сказав, що російська дипломатія – це коли на зустріч приходить Лавров разом з Шойгу, і Лавров говорить, якщо ви не хочете говорити зі мною, ви будете говорити з Шойгу. Так цю заяву, яка була насправді жартом, потім той самий дипломат побачив на Червоній площі написано на футболках, тому що вони цим пишаються. Вони вважають, що такий підхід є правильним. І це мене вразило до глибини душі, тому що вони дійсно, росіяни, не намагаються домовитися, вони зараз намагаються просто показати силу всередині себе. Але повернемося в Україну. І ви знаєте, проблема в тому, що назовні ми всі єдиним голосом говоримо про те, що Україна – це зараз є демократичний щит Європи. Це одна з пострадянських країн, яка показує, що дійсно можна вибудувати тут демократію і боротися з впливом Росії. Однак, коли ми повертаємося всередину країни, ми бачимо, що те, що тут відбувається з українською владою, це все менше схоже на демократію. Це спроба сконцентрувати владу в своїх руках. Це утиски опозиції, це переслідування опозиційних лідерів та кроки, які роблять дуже активно українські силові структури, якраз для того, щоб змусити опозицію закрити рота.